Вода в акваторії міста потроху прогрівається. Це створює сприятливі умови для риби. Саме цим і користуються браконьєри. У випаленому очереті вони б'ють щуку, яка заходить на нерест, та закидають у річки сітки, незважаючи на заборони. Під час рейду правоохоронці та працівники управління Державного агентства рибного господарства в Миколаївській області вилучили знайдені сітки. А також провели профілактичні бесіди та попередили водіїв маломірних суден про заборону виходити на воду. У нас до 15 квітня навігація для маломірних суден, яким є це судно, заборонена. Заборонена саме до 15-го. Вже відкрита навігація суден транспортних, тих, що у нас ходять. До 15-го числа все це поки що в зв'язку з нерестом заборонено. Маломірне судно до 15 квітня все це поки що в зв'язку з нерестом закрито. На мету поставлено патрулювання акваторії річок міста Миколаєва та області. Одною з задач цього підрозділу входить як і боротьба з незаконним виловом риби, а також боротьба та встановлення осіб, які навмисно підпалюють камиші. За скоєння вказаних правопорушень передбачена відповідальність згідно з чинним законодавством – адміністративна або кримінальна, у залежності від наслідків. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. Добрий день.